Всем привет! Вы на канале Вовани. Канал присвячений мотоблокам, міні-тракторам, саморобному навісному і не тільки. Також саморобному мотоблоку, який, до речі, зараз в мене. Я нещодавно його зробив. Посилання «Мотоблок від А до Я» є ось тут. Переходьте, дивіться. Мотоблок на базі КПП «ВАЗ» і моста «Москвіч». Сьогоднішня ж тема буде у нас отака сівалочка. Сівалка «Вінниця». Мені її подарувала сусідка Алла. Я знаю, ти будеш дивитися це відео. Велике тобі спасибі. Пролежала довгий час і не працювала. Звісно, вона прийшла в такий неробочий стан. Бачимо, тут не кришечка не відкривається, тут все розбовтано, все ржаве, все пищить, все скрипить. Але ми це все виправимо. І сьогодні я вам пропоную подивитися, як ми це все будемо робити. Отаку сівалку, можу сказати, капсула часу, ми її будемо встановлювати до повного робочого її стану. І так, поїхали. Ну і почнемо з чого? З того, що ми її повністю розберемо. Тому що, щоб помазати, змазати і передивитися, що, де і як. Головне, щоб потім, коли збираємо ми це все, не залишилося лишніх запчастин. Це головне, друзі. Так, поїхали. Ну ось, друзі, отак вийшло. В принципі, далі розбирати сенсу нема. Всі крутячі частини я зняв. І тепер треба все вичистити, все помазати. І я думаю, будемо все збирати. Так що, друзі, дивимося далі. Ну а поки ви дивитеся далі, не забуваємо поставити лайк, написати будь-який коментар. Ну і, звісно, підписатися на наш канал.